За останніми подіями в Україні стоять Сполучені Штати та Європа. Такої думки один із провідних політичних експертів, британський видавець, головний редактор журналу Politics First Маркус Пападопулос. Він висловив особисту позицію. В Україні ми бачимо скоординовані зусилля США та ЄС повалення демократично обраної влади президента Віктора Януковича шляхом організації та натхнення опозиційних партій в країні. Суверенітет України як незалежної держави був відкинутий і знехтований чиновниками ЄС спільно з американськими, німецькими та польськими політиками, такими як сенатор США Джон Маккейн, які їздили і надихали протести опозиції.